Службова драбина. Мудрість кар'єриста. Несподіване питання виникло у сина. Що це, тато, означає службова драбина? Батько мовив, сам ти знаєш, є драбини різні. Мотузяні, дерев'яні, кам'яні, залізні. А службову лише абстрактно уявити можна. По ній здатна підійматись людина не кожна. Треба пнутись від землі все на вищі щаблі, бо на кожному щаблі різні цифри і нулі, на найнижчих і зарплата скромнувата, малувата, а коли щаблі повищі, там і 300, і 5000. Пам'ятай, що є чини різної височини. Чин над чином, розмістилися вони. На початку ти, синок, скромний матимеш чинок. Нагинай низенько спину, та все думай про драбину. Як високі йдуть чини, ти їм двері відчини. Раз відчиниш, два відчиниш, в більший вискочиш чини. Лізь, синочку, вище, пнися на горище, на драбині так сиди, з рівним собі рядом, до начальника лицем, до підлеглих задом. А крім того ще, будь ласка, на весь вік затям урок. Всі начальники, синочку, дечим схожі на жінок. Говори їм компліменти, а про себе думай так. Ти начальник, я придурок. Я начальник, ти дурак. І таке сказав ще татко, щоб рівнесенько і гладко у житті стелився шлях, розбирайся не тільки в людях, розбирайся і в столах. Ти заходиш в кабінет, хто у ньому не секрет. Якщо стіл стоїть фанерний, значить чин сидить мізерний. Як широкий блищить, значить більше щось сидить. Коли має гарнітура, то солідна вже фігура. А коли у кабінеті два столи у формі «Т», там такий сидить, що лапті. Про роботу керівну. Ох, нелегко працювати на роботі керівній, скільки клопоту, мороки, неприємностей на ній. Рядовий з роботи прийде, сяде і грає в доміно, чи з дружиною своєю йде дивитися кіно. День мине, спокійно ляже та й хропе собі вночі, а у того керівного дум усяких тисячі, про об'єкти та проекти та проведення нарад. Доки все обмитикує, то й сам собі не рад. Через це у мене часто думка треться в голові, а чому ж ніхто з начальства не тікає в рядові? І від думання такого народилась байка. Ось вареників, буває, наварить хазяйка. Покладе їх у макітру, кусень масла вкине, та макітрою тією вгору вниз, як двине, то вареник який-небудь і впаде додолу. Ніхто ж того вареника не бере з-під столу. Там його ухопить кішка, чи розтягнуть кури. Значить, випав той вареник із номенклатури. Через це в номенклатурних є негласне гасло. Щоб з тобою не стряслося. Без начальників не можна. Щоб про нас не говорили, щоб там не казали, а по кількості начальства всіх ми перегнали. Є начальники над тими, що обід готують, є над тими, що дороги в місті асфальтують, є начальники над тими, що залізо плавлять, є начальники над тими, що олію давлять, є начальники над тими, що в цехах працюють, є над тими, що в ансамблях гопака танцюють, є над тими, які грають на віолончелях, є над тими, які крутять дітей в каруселях, є начальники над тими, що ставлять фонтани, є начальники над тими, що пишуть романи, є усюди, в родбудинках і на кладовищі. Є над кожним начальником начальники вищі. Як над кожним офіцером є ще й генерали, по кількості начальників ми всіх перегнали. Все це можна закруглити думкою ясною. Але знайте, що начальник... Синок. Оббивати чорним двері увійшло в моду, а за тими за дверима сидить син народу. У приймальні під стіною від вікна до входу натопталось щонайменше 40 душ народу. Раптом брязь, у телефоні задзищала кнопка. Син народу з кабінету вилетів, як пробка. Підкотилася до ганку дорога машина, і помчався син народу до вищого сина. Люди ждали, виглядали, та й пішли додому. Не діждалися в синочка 40 душ прийому. Є такі, що на трибунах звуть себе синами, а до крісел, як дорвуться, то стають чинами. А яка ж то соружна бісова личина, що нікого знать не хоче? Радість. Йдуть по місту демонстранти, спів і сміх лунає, а Вавило рукавами сльози утирає. «Перестаньте, люди кажуть, що ви за чудило?» «Я не плакати не можу», — хлипає Вавило. «Давно вже я хотів бачить голову райради, попросити допомоги, доброї поради. Та він мене за 3 роки не прийняв ні разу. На заступників спихає, нема, каже, часу. То я, коли на трибуні голову побачу, Кіндратів кабінет. Кіндрат у главку працював, займав посаду невисоку, але квартирку добру мав, із 2 кімнат, і жив ні в року. Як поталанило Кіндрату, як став по службі вгору йти, то перебрався в іншу хату, не з 2 кімнат, а вже з 5. Вже є в Кіндрата й кабінет, а в ньому Леніна портрет. Тепер у тому кабінеті читає книжечку Кіндрат, як Ленін щастя дав планеті. Товстий і тонкий. Стрілись повний і худий обидва Федоти. Перший главком заправля, другий без роботи. «Я тебе, — сказав гладкий, — улаштую в главку. 100-2, а може й більш, будеш мати ставку». «Ні, я звик, — сказав худий, — жити скромно і просто. З мене вистачить і 100, і навіть 90. «Та ти що? — гукнув гладкий. — В тебе не всі дома». Деформація. Устав раненько Федір з тупа. Лап за живіт, немає пупа. В лікарню мчить, у двері гупа. Біда, кричить, немає пупа. Професор з тупу оглядає, що за дива, таки немає. А той кричить, ногами тупа. То як же буду я без пупа? Професор глянув у анкету та й мовив в ступі по секрету. Деформувався ваш живіт, бо ви з дипломом агронома засіли в тресті продсолома, та й сидите вже 20 літ. До столу так себе приперли, що не... Причеп. Жив та був собі Лука. Мав Лука дружка, Федька. Вгору йшов Лука по службі, а дружка тягнув по дружбі. І ходив Федько, як біс, теж по службі ріс та й ріс, всюди швендяв за Лукою, не давав йому спокою, як за трактором причеп. На охоту, в ліс, і в степ, і на гору, і у балку, за грибами, і на рибалку, і прожив прекрасно. Керівний Панько. Видно, люди мало знали спритного панька, та й обрали головою нашого МК. А панько бідовий дядько, буйна голова, позбирає членські внески і тут же пропива. І дружків тепер потягся за паньком косяк, переважно з тих, що люблять випить на дурняк. Тільки ж масляна не вічно, навіть і в кота, ревізор панька застукав. Гроші де? Пита. З ким розтратив? З ким розтринькав? Не чекай біди, грошенята до копійки в касу поклади. Узяла лозинку жінка, а панько дрючка, та й погнали продавати на базар бичка. А бичок, як розженеться, та панька під бік. Міг би вбити окаянний, якби той не втік. У житті воно ведеться так спокон віків. Ти при владі, тобі раді, в тебе 100 дружків. А коли ти похитнувся, полетів з поста, то й... Пурген. Чого ви крутитесь весь час, начальник гримнув на Якима? То в коридор, то знов назад, аж мерехтить перед очима. Яким начальнику сказав: я вас люблю, тому й страждаю. Жалілить ви, живіт болить, так я за вас пурген ковтаю. Сміховина. Як почав начальник главку видавати анекдоти, розсмішив своїх підлеглих, всі ржать, як ідіоти. Лиш один стоїть, скривившись, треться, мнеться біля столу. А до тебе не доходить? Хтось смикнув його за полу. Той сердито огризнувся. Я сюди приніс заявку. Контрудар. На підлеглого начальник розізлився та й каже: свинарем вам тільки бути. Ото діло ваше. А підлеглий тихо мовив: Мон пансьє. Леденці купив Іван, ті, що у коробці. Ходить, смокче й примовля. Подивіться, хлопці, як це кляте лампасе злиплося у купу. Неможливо роздовбать, хоч клади у ступу. Повертає монпансьє, крутить на долоні. Їй же право, тут усе, як у нас в районі. Позлипалося отак, все начальство к трясці. Там брати, а там свати, там дружки по пляшці. Ось і спробуйте, підіть, наведіть порядок. Одного підковернув, зачепив 10. Горошинка. Чом це так воно виходить? Запитав Петра Андрій. Никодим, он 30 років на роботі керівній. То інспектор, то директор, то керуючий, то зав. А чому ж це я в начальство ще ні разу не попав? Поясню, Петро всміхнувся. Ти дивуєшся дарма. Справа в тому, що у тебе горошиночки нема. Попроси в дочки люстерко, обдивися свій язик. Він у тебе не вертлявий і товстий, як черевик. А язик у Никодима має форму не таку. Він легкий, як горошинка в міліцейському свистку. Никодим перед начальством не сопе і не мовчить, а щебече соловейком та цвіркунчиком сюрчить. Язичок у нього в роті то танцює, то скака. Окрема квартира. Теща рада, діти раді, і дружина рада. Прийшла вранці листівочка, виклика райрада. Подався я до райради, заходжу в кімнату, зайняв чергу під дверима, либонь 25-ту. Переглянув разів 10 вчорашню газету І ось уже відчиняю двері кабінету, а там сидить симпатичний молодий мужчина. «Ваше прізвище?» – питає. Говорю, «Калина». «Так ось, – каже, – товаришу, на вулиці Миру виділяє вам райрада окрему квартиру». Я ушам своїм не вірю, протираю очі. 8 років ця хвилина снилася щоночі. А мужчина тягне далі, як ініціали. «БМ», кажу, і коліна дрібно задрижали. «БМ», значить, розглядає чоловік бумажки. А у мене вже по спині бігають мурашки. Взяв шпаргалочку, мужчина ставить збоку риску. «Якщо БМ, то ви, – каже, – у іншому списку». Знову забилося у мене серце, як у пташки. Вже не можу відірвати ока від бумажки. А мужчина строго каже, «У село Роздори поїдете з бригадою збирати помідори». «Помідори у Роздори?» – кліпаю очима. «Ні, пробачте», – схаменувся молодий мужчина. «Ось цей список. Значить, точно, на вулиці Миру виділяє вам райрада окрему квартиру». Загойдались перед зором вікна, двері, штори. «То давайте ж, – кажу, – ордер на ті помідори». «Що ви мелете дурниці?» – скривився мужчина. «Помідори вже зібрали, товариш Калина». Повернувся я додому, сижу біля столу, наковтався валер'янки та ще й валідолу. Бодай його взяла трясця тупого чину. Казка про бундючність. Нецікава розмова, коли казки нема. Жив був чайник, начальник над горшками всіма. Він був чистий, блискучий, та ще й білий, мов сніг. Гордовито і бундючно скоса зиркав на всіх. І ніхто був для нього ні товариш, ні друг. А в кутку за плитою жив залізний утюг. Закипів якось чайник, і стряслася біда. На утюг полилася гарячуща вода. Той гукнув обережно, «Угамуйся, браток!» «Цить!» – обурився чайник. «Ти залізеш, маток!» Опинилися згодом, як буває в житті. За плитою той чайник, а утюг на плиті. Господиня незграбна, ротом ловлячи гав, повернулась невдало, і утюг той упав. Чайник дзенькнув від болю, відкотився в куток, біла кришка зігнулась і відскочив носок. То сказала каструля, його Бог покарав, щоб не дуже пишався та щоб носа не драв. Ми не віримо в Бога, отже казці кінець. Ладоньки Ладусі. Ріс онучок симпатичний в доброї бабусі, вчила хлопчика старенька робити ладусі. Гарну казочку розкаже, дасть малому моні, а воно їй так потішно плеще у долоні. Дядько гордий та поважний виріс із онука, не минула йому марно бабина наука. Як начальство виступало, він найдужче ляпав, а рука ж, яка у нього, не рука, лапа. Краще всіх умів робити ладоньки ладусі, і по службі йшов угору завдяки бабусі. А тепер пора настала для таких тривожна, не дають долоням. Шпаргалка. Готувався виступати на нараді бюрократ. Добирав для нього дані цілий тиждень апарат. Він увечері шпаргалку прочитав, пробубонів і засунув у кишеню габардинових штанів. Вранці вийшов на трибуну, набурмосився, як біс. Звичним рухом у кишеню за шпаргалкою поліз. Лапав, мацав, нагинався, руку сунув аж до дна. Що за диво? Де шпаргалка? Де поділася вона? Бюрократ водички випив, щоб звучав сильніше бас, і сказав: «Нові успіхи, безусловно, є у нас. А чи сильні ті успіхи, чи внушительні вони?» Яшка з бумажкою. Коли слово надається керівному яшці, він виходить на трибуну і чеше по бумажці. Так старанно вимовляє, аж зубами клаца. Як зіб'ється, починає знову із абзаца. Хай підлога в залі трісне, хай хоч стеля репне, хай на голови присутнім з неї люстра гепне. Яшка оком не закліпа, не здвигне плечима, бо як п'явка до бумажки прикипів очима. Хай трибуна загориться, спалахне сорочка, впертий Яшка не пропустить жодного рядочка. Він додому, як приходить, той дружині глашці, дай поїсти чого-небудь, чеше по бумажці. Уночі дружина Глашка має з ним мороку, він кладе собі ліхтарик і бумажку збоку. А забуде їх покласти, то всю ніч бурмоче, і не зна, чого він просить і чого він хоче. Чи водички дати склянку, чи компоту чашку. Неможливо. Є такі хазяїни. Як повіяв навесні свіжий теплий вітер, Клим картоплі посадив 20 відер. Він, до речі, на город не вивозив гною, хоч роками у дворі гній лежав горою. Восени дружина і Клим узяли лопати й подалися на грядки урожай збирати. Як копали, берегли кожну картоплинку. «Скільки відер узяли?» – Клим питає жінку. В жінки світиться в очах щастя невимовне. 20 відер є, ще й одне неповне. Клим потилицю шкребе, аж тріщить волосся. Звідкіля ж у нас відро зайве узялося? Не дивуйтеся цьому телепню й незграбі. Є такі хазяїни в ширшому масштабі. Пропадають на дощах добре в цілі гори, а у них наради йдуть, лекції та збори. Обіцяєм, доб'ємось, досягнем врожаю. Галала, галабала, без кінця і краю. А як зважать урожай, кліпають очима. Він точнісінь. Застаріла приказка. Бюрократу кажуть люди: баба дівкою не буде. А він сумнівається, хитро посміхається. Як дадуть вказівку, зробим.